цвітом із долоні засіваю в вашім домі. Будьте дужі і здорові, щоб збулося все цим роком з новим щастям, з новим роком. Ми не самі прийшли. Ми посудили. Коза наша з крутими рогами та з довгими ногами. Де коза ходить, там жито родить. А де коза буває, там добро прибуває. Я піднявся сокіл над моїм віконце, у світлоньку заглядає і та промовляє. Це святковий час, з новим роком вас, щедрий вечір вам, добрий вечір вам, столи накривають, гостей дощ видають, і сусідні, і знайомі весело вітають. Цей святковий час, з новим роком вас, щедрий вечір вам, добрий вечір вам, пригощайтесь, люди, хай вам щастя буде, ми багаті урожаї, працею добуде. Цей святковий час, з новим роком вас, щедрий вечір вам, добрий вечір вам. Колядники ходять урочистим кроком, за очами привітає усіх з новим роком. Це святковий час, з новим роком вас, щедрий вечір вам, добрий вечір вам. Я коза, гонориста, маю років 300, зі святами вас вітаю, усім щастя я бажаю. Та господаря низенько вклонися. Щоб наша кізенька змогла встати, треба їй подарунки дати. Чим же тебе, кізенько, шанувати? Дайте мені жита, щоб я була сита. Дайте мені вівса, а зверху, щоб була ковбаса. А як дасте пиріг, то ми всі підемо за поріг. Треба нашій кізенці гостинців дати, щоб вона могла ще краще танцювати. Я вам затанцюю і заспіваю, що дасте, я заховаю. Що не дасте, ну то й самі з'їсте. Добрі люди, прощавайте, у гаразді проживайте, щоб ви квітли з кожним кроком. З новим щастям, з новим роком!
поблагословити.